вітання. Час кременчуцьких новин на Алтаві. Олег Бабаєв провів термінову нараду з міськими силовиками. Автокрасбанк видав гроші пенсіонерам, яких обслуговує, та інспектори ДАІ відзначають сьогодні професійне свято. Про це та інше – далі у випуску. У зв'язку з неспокійною ситуацією в Україні сьогодні міський голова Кременчука скликав термінову нараду за участю керівників усіх силових структур Кременчука. Про що радилися перші особи міста з силовиками, знає Тетяна Андрієва. Сьогодні у міськвиконкомі за круглим столом зібрались представники усіх структур, організацій, підрозділів та відомств, які підтримують згідно своїх прямих обов'язків у Кременчуці громадський порядок та його життєдіяльність. Міський голова Олег Бабаєв зазначив, сьогоднішнє зібрання викликано гостро необхідністю згуртуватися в такий складний час, коли сепаратистські настрої та провокатори роздирають нашу країну на частини. Потрібно захистити від подібних проявів наше місто, розробити план дій. На сьогоднішній день ми, знаходясь з вами, в общем-то, так, не таком далеком расстоянии от известных этих событий, должны сделать так, чтобы в нашем городе было спокойствие, был порядок, и мы могли на всякие проявления, не дай бог, в нашем городе или у кого-то зачешутся руки, правильно влиять и предотвращать все те моменти, які можуть виникнути. У Кременчуці все спокійно і ситуація контрольована, зазначив виконуючий обов'язки головного міліціянта Кременчука Денис Захарченко. В зв'язку із тим, що почастішили напади на міліцейські відділки, то кременчуцькі правоохоронці перейшли у бойову готовність і готові дати відсіч. Ми готові приймати оружие вплоть до пораження. Хто би там к нам не прийшов? Я не знаю, якими там флагами і якими будуть к нам йти настроєннями, але те, що оружие нікому так ми не віддадим, це 100%. Значить, особова частина служби несе по посильному варіанту. Основна задача – це охорона і оборона військового містечка, зброї, набої, які там знаходяться, і надання допомоги органам внутрішніх справ в охороні громадського порядку міста Кременчуці в тих районах, де потребує оперативна обстановка. ГАІ несуть службу в усиленому варіанті. В ночне время виставляється пост. В ночне время виставляється пост ГАІ на Крюковській стороні моста. Задача поставлена – виявлення перевозимого оружия, спецсредств, зажигательной смеси. Значит, оружия в расположении ГАІ у нас нет, мы получаем оружие в отделе. В принципе, готовы выполнять задачи. Міський голова Олег Бабаєв вислухав усіх присутніх, які зі свого боку запевнили, що готові до роботи в надзвичайній ситуації. Але все одно потрібна координація спільних дій, щоб вони були успішними. Представники Майдану вийшли з пропозицією створити штаб оборони Кременчука. Значить, одна з пропозицій перша, значить, кременчужанам обов'язково, значить, визначиться пункти збору кременчужан у випадку нападу, що піде агресія в нашу сторону. Давайте ми всі разом тоді окремо, я думаю, визначимося. По-перше, створити цей штаб, визначитися з пунктами збору, визначитися, як ми будемо кременчужан оповіщати і перевірити цю систему, яка працює, оповіщення кременчужан. Далі ситуація, значить, визначитися, скільки у нас є зброї, скільки ми можемо в разі необхідності забезпечити людей зброєю, визначитися з тими людьми, які готові взяти зброю, яким можна дати зброю в разі небезпеки. В ході зустрічі присутні порушили питання – заборонити сепаратистські заклики усім політичним силам, які прибуватимуть до Кременчука під час передвиборчої агітації. Цю думку вважає слушною і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов. Любые проявления сепаратизма со стороны любых кандидатов, они не могут быть приемлемы. Более того, я думаю, завтра будет в Верховной Раде поднят вопрос о высказывании некоторых кандидатов в президенты, а именно о высказываниях о сепаратизме, о поддержке сепаратизма. Возможно, будут приняты радикальные меры в плане снятия депутатской неприкосновенности. Ну, да, вот. И возбуждение уголовного дела. Более того, я думаю, вы знаете, Верховная Рада совсем недавно приняла закон о усилении уголовной ответственности о сепаратизме. Вот. Поэтому, я думаю, мое личное мнение, я думаю, это многие мнения и многих присутствующих здесь, более того, многих в Верховной Раде, сепаратистов нужно жестко наказывать. Мы единая, унитарная
государства. Під час обговорення питань по організації штабу оборони Кременчука прозвучала пропозиція від активістів Майдану ввести до його складу двох своїх представників – Геннадія Касаткіна і Сергія Галату. Очолив штаб оборони Кременчука міський голова Олег Бабаєв. Туди повинні традиційно входити начальник міліції, начальник СБУ, прокурор, представники Майдану, самооборони. Ну, воинские части, у них свои задачи, я думаю, начальник МЧС и так далее, ну и общественность наша. Сегодня наша самая главная задача – сохранить спокойствие в городе. Это важно. Это очень важно. Но быть, как пружины сжались, если надо, мы распрямимся так, что я уверен в том, что если будет хоть малейшая опасность по Кременчугу, мы все соберемся с вами, за два часа отмобилизуемся так, что будет всем. Події, що відбуваються у східній частині України, не можуть залишити байдужими справжніх патріотів держави. Наміри екстремістів розділити Україну, роз'єднати єдиний по духу та крові український народ не можна сприймати спокійно. У зв'язку з тим на сайті Кременчуцької міської ради сьогодні оприлюднене звернення до керівників підприємств, організацій та установ міста із проханням підняти на адміністративних будівлях своїх закладів державний прапор України. Нехай у ці дні державний прапор буде нагадувати всім, що Україна – то єдина держава, що українці – то єдиний і нероздільний народ. Проблема з виплатою пенсії Автокрасбанком рушила з місця. У попередніх випусках Кременчуцьких новин ми повідомляли про те, що близько 300 пенсіонерів міста, яких обслуговує Автокрасбанк, мали проблеми з пенсійними виплатами. За допомогою літні кременчужани звернулися до народного депутата Юрія Шаповалова. Сьогодні делегація пенсіонерів побувала у приймальні нардепа, щоб поділитися гарною новиною. За свою кровно зароблену пенсію з Автокрасбанком довелося повоювати, повідомили пенсіонери помічнику нардепа Володимиру Пилипенку. Адже банк затримував пенсійні виплати, і люди не могли зняти гроші з карток. До кінця марта грошей совершенно не було. І предупредили, що якоби не буде. Ну, 1 і 2 апреля дали, всього лише по 500 гривень, отримали не всі. Вони бросають на карточку? Эти деньги, а получить их практически невозможно. Почему? Потому что дают только по 200, по 300 и все. За пенсии сказали так, что будут с этого уже апрельскую пенсию будут давать полностью, а мартовскую давали за три раза – 400, 300 и 400. Пенсіонери в числі найвразливіших громадян, тому питання пенсійного забезпечення потребувало термінового втручання. Ця проблема виникла, я ще раз хочу повторитися, не тільки в Кременчуге, а взагалі в Україні. І Юрій Анатолійович її підняв на всеукраїнському рівні, і Нацбанк усилив контроль іменно над такими виплатами. Це гарантовані гроші, які просто по-другому не можуть бути, вони захищені. Проблема здвинулась з місця, проблема в принципі рішилась, як нам уже известно. В принципе, с сегодняшнего дня уже практически все пенсии были выплачены. У той же час проблема с затримкой выплат торкнулась не только пенсий, а и депозитных вкладов. У меня депозит закончился месяц назад. Срок закончился месяц назад. Всю сумму бросают мне на карточку. Карточка по 2%. И мои деньги там лежат. Допустим, прихожу я сегодня, 200 гривен могут дать, могут 300 гривен дать, могут 500. И сколько-то полгода мы будем ходить, чтобы получить эти деньги? Срок договора заканчивается, не выплачивай деньги, заключайте дальше. Заключаешь дальше, а часть снимаешь, и не можешь эти деньги получить. Мне нужны деньги на лекарства. Я сама страдаю, я болею. Мне нужно... И кушать, и лекарства, и все-все-все. И вдруг вот так вот взять и сказать, что у нас нету денег. Я понимаю, что тяжело в стране, я это все понимаю. Но наверное, надо смотреть и на положение каждого человека. Цю проблему триматимемо на контролі, пообіцяв людям помічник нардепа. Адже громадяни мають право вільно розпоряджатися власними коштами. Юрій Анатолійович максимально старається приложити максимум усилий, щоб... все депозиты и пенсии, в первую очередь, выплачивались вовремя. На сегодня, если уже как бы сдвинулся вопрос с мертвой точки, а он уже сдвинулся, все-таки пенсии хотя бы уже начали выплачивать, это уже большущий позитив. То есть мы уже чего-то достигли. То есть совместно с вами мы получили уже какой-то результат. Мы будем работать и дальше над этим результатом, чтобы... не только пенсии выплачивались вовремя, а и депозиты отдавались.
Завтра-післязавтра у Кременчуці відбудеться «Зелена толока» – традиційна молодіжна акція з прибирання кременчуцьких парків та набережної Дніпра. Нагадаю, цьогоріч акція мала відбутися 10-11 квітня, та у зв'язку з несприятливими погодними умовами її перенесли на 15-16. Попри не надто сприятливі прогнози синоптиків на ці дні, акція цього разу таки відбудеться, запевняє заступник міського голови Віталій Малецький. Акція «Зелена толока» була перенесена у зв'язку з погодніми умовами, але вже завтра, зважаючи на те, що вийшло сонечко і погода налагодилася, ми будемо прибирати на молодіжному парк воїнів-інтернаціоналістів. Вийдуть школярі шкіл молодіжного, учні ліцею нафтопереробної промисловості, ну і, звичайно ж, всі бажаючі кременчужани, які захочуть цього дня приєднатися до молоді. 16 квітня в акції «Зелена толока» в Придніпровському парку візьмуть участь школярі, студенти нашого міста, ну, звичайно, кременчужани, яких теж запросимо. На учасників чекає, звичайно, само прибирання безпосередньо, цікава програма інформаційна, яка буде озвучена радіомарафоном відповідним, будуть працювати ведучі та діджеї наші, а також після закінчення прибирання на всіх чекає частування гарною польовою кашею. Користуючись нагодою, запрошую всіх небайдужих кременчужан долучитися до акції «Зелена толока», прийти і разом з молоддю прибрати наше місто. Кременчук активно озеленюється. Цього року, як ніколи, громадяни прагнуть прикрасити зеленими насадженнями своє місто. В цьому їм сприяє міська влада та допомагають депутати, які співпрацюють з громадою на виборчих округах. Сьогодні наша знімальна група мала можливість побачити результати такої співпраці мешканців 3-го мікрорайону та депутата Крюківської районної ради Ольги Усанової. Вулиця Першотравнева центральної частини Кременчука є однією з найактивніших транспортних магістралей. А надто близька забудова житлового масиву створює безпрецедентну можливість мешканцям мікрорайону пізнати усі принади загазованості повітря. Конденсувати постійне вихлопне забруднення здатні лише зелені легені. Тож їх сьогодні і відновлювали небайдужі кременчужани разом зі своїм депутатом. Задоволенням висаджували саджанці різних дерев на місці давно знесених аварійних тополь. Навіть дощ не став на заваді. Саме прекрасне – це саджання деревів. Вирубали все, скільки років стоїть. Оголили все. А ведь посмотрите, какая идет атмосфера зараженная. Сколько газа. Садим деревья, это радость, чтобы она поглощала то, что нам не нужно, а радовала нас воздухом, чищали нам легкое. Попідсаджували відсутні дерева і вздовж вулиці Шевченка в районі центрального ринку. Попрацювали громадські ентузіасти в сквері театральній по вулиці Гагаріна. Відсьогодні тут з'явилося ще кілька беріз та декоративних кущів, придбаних комунальним підприємством благоустрій Кременчука за кошти міського бюджету. Свого часу тут також у нас було про таке проблемне питання, росли дерева, потім їх в один день спиляли, і мешканці нашого мікрорайону піднялися, така була громадська ініціатива, не дати забудувати гаражами оцю діляночку землі, був висаджений сквер на цьому місці. І сьогодні ми продовжили нашу справу, яку ми розпочали ще у 2011 році, і додали також до цього сквера кілька нових кущів, кілька нових дерев. Навіть сонце намагалося посміхнутися з-за хмар, споглядаючи на різновікову, об'єднану суспільно-корисною працею спільноту. Я отримав задоволення, чому? Це на благо міста, для наших жителів. Десь там, може, хтось там воює, але ми садимо дерев'я. Треба ж посадити дерево, вирости сина і построити будинок. Ну, посадили, поки почнемо з дерева хоча б, а там далі будемо дивитися. Зараз, коли йде місячник чистоти, озеленення в місті, ми не змогли залишитися в стороні. И мы рады, что сегодня такой хороший день. Мы помогли нашему городу освежить его легкие и посадили клены, березы, дубы, форзецию, прекрасные деревья и кустарники. Часть из этих деревьев, которые мы сегодня посадили на центральной улице, в парке театральном, будет посажена во дворах. Серед бажаючих озеленити Кременчук був і ось цей симпатичний хлопчина, мотивація участі якого мене зворушила до глибини душі. Меня зовут Терентьев Илья, я представитель города Рязани Российской Федерации, но каждые полгода я приезжаю сюда, в Кременчук. Здесь я провожу самое лучшее, самое незабываемое свое время, самое приятное. Ну и как-то я здесь слишком часто бываю, я решил что-то полезное сделать для этого города и поучаствовать в такой вот акции, как посадка деревьев. Ну, будет мне интересно каждый периодически приезжать в этот город сюда и видеть, что деревья эти растут, и я параллельно вместе с ними расту, и вообще все так складывается. Наостанок констатую, на мій погляд, кременчужани все більше почуваються господарями нашого спільного дому і щиро прагнуть, щоб усе в ньому було затишним і красивим.
Щороку 14 квітня працівники ДАІ України відзначають своє професійне свято, оголошене Кабміном України у 1997 році. Сьогодні наша знімальна група вирушила у рейд з нарядом ДПС з двома інспекторами ДАІ, які у складі групи із 19 чоловік несуть службу на автошляхах міста. Можна лаяти інспекторів ДАІ скільки заманеться. Проте всі ми недосконалі. І я ж замислилася над іншим. Чому так мало, а в деяких містах, як у Кременчуці, і зовсім немає, представників ДАІ жіночої статі? Невже ж не під силу? Зараз спробую. Ні гвоздя вам, ні жезла. Найулюбленіше побажання для автолюбителів. Проте сьогодні не їх свято, а день працівників Державтоінспекції. Тому я хочу стати на захист цього самого жезла, присутність якого на дорогах врятувала не десятки, а сотні життів. Тому я бажаю сьогодні працівникам Державтоінспекції мати його завжди під рукою. Як не дивно, але водій червоного «Шевроле» зреагував та зупинився. Чи то злякався, чи то здивувався. Зараз дізнаємось. Ну, я так удивилась, ви остановились на мій жезл. У вас така реакція? Ну, так, аби ГАІ стояло. Ну, я зрозумів, що ви журналіст, я просто пойду пообщатися з вами. Спасибо, всього доброго вам. Ні гвоздя, ні жезла. Щодо самого рейду, наш здобуток стосовно порушників правил дорожнього руху нульовий. За дві години чергування містом під дощем жодної зупинки транспортного засобу. У зв'язку з підвищенням цін на пальне, автівок на дорогах поменшало. З 23 до 6 ранку взагалі, як у новорічну ніч, стверджують даїшники. Сьогодні ми штрафуємо лише за значні порушення, говорить інспектор ДАІ із 22-річним стажем роботи Юрій Галаган. Перехрестя, світлофор, таке маневрування, ну за це порушення керування в нетверезому стані. Замало значні порушення правил дорожнього руху. Проводиться профілактична бесіда і попереджується водій. А малозначні та що? Рівні безпеки. Рівні безпеки, зупинка, стоянка, там знак. Порушення, які передбачені, які не суттєво впливають на безпеку дорожнього руху і не збільшують аварійність. Мінімальне покарання у грошовому еквіваленті становить 51 гривню. За три місяці поточного року у Кременчуці зареєстровано 213 дорожньо-транспортних пригод, в яких 29 чоловік травмовано, двоє загинуло. За цей же період складено 1500 протоколів. Найпопулярніші в лапках – водії на підпитку та перевищення швидкості. Були такі останні і сьогодні, але без замірювального пристрою, який зараз на ремонті, зупинити ми не мали права. А от як знайти найближчий від залізничного вокзалу автомобіль? Магазин, будь ласка. Така наша робота, говорить Юрій Галаган. Робота в нас є своя робота, да. Ну, вона не залежала від політичних там всяких в державі перемін. Нічого. Вся робота наша заключається тільки в забезпеченні безпеки дорожнього руху та охорони громадського порядку. Юрій Тарасович вважає, що раніше водії краще знали правила дорожнього руху, та і штрафи були менше. За нинішніми мірками якось не в'яжеться. І все ж таки статистика річ вперта, тому і стверджує. 95% учасників руху правила неухильно виконують, причому добровільно і абсолютно усвідомлено. При цьому даїшників вважають тільки за друзів. Друзі, ви взагалі довго вже за рулем, мабуть, зможете як-то вот сравнити? Було раніше краще, зараз стало краще? Раніше было лучше. А чем? Раньше было проще, люди были проще. Часто давали за то, что вы нарушили правила, вы вот откупались часто перед гаишниками? Нет. Но все-таки было? Очень давно. А сейчас вы нарушаете правила? Нет. В профессиональном смысле, я думаю, что они и так в курсе дела, как работать. Просто надо немножко им пересмотреть свои позиции по отношению к водителям. Вы часто давали взятку за то, что нарушили правила? Когда-то бывало, в последнее время не приходится так делать. Они немножко, скажем так, перевоспитується, наверное. Як на мене, сьогоднішнє свято Державтоінспекції є гарним приводом замислитися нам усім над ставленням до закону та один до одного. В іншому випадку зупиниться все. Але ж рух – це життя. Знаете, що сьогодні день Державтоінспекції? Да. А що от можна сьогодні їм побажати? Терпіння, мабуть. Кожен день у всіх ми на виду, щоб був порядок на проспектах.
вовремя предотвратим беду. И гордимся званием инспектор ДПС. На посту от рассвета до заката. ДПС – это воля, ум, закон и честь. ДПС. Хет-трік Єгора Іванова приніс Кременчуцькому Кременю чергову домашню перемогу у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна з рахунком 3-0 впевнено обіграли Макіїв Вугілля з Донеччини. Детальніше – Дмитро Демиденко. Кременчужанам конче необхідно здобувати очки у кожному двобої, тим паче, що до четвертого місця, яке надає можливість потрапити у першу лігу, відстань становить лише 3 очка. Тому від самого початку поєдинку господарі заволоділи ігровою та територіальною ініціативою і створювали небезпечні моменти поблизу воріт донеччан. Вже на 11-й хвилині матчу під час флангової передачі у штрафний майданчик гостей захисники Макіїв-Вугілля порушили правила проти Єгора Іванова. Арбітр зустрічі Олексій Москаленко, не вагаючись, призначив пенальті. Його холоднокровно реалізував, сам постраждалий. 1-0. Наші земляки після забитого голу не зупинилися, продовжували атакувати. Кремінь у першому таймі не забив, але гості самі погіршили своє становище. На 45-й хвилині капітан донеччан Федотов заробив червону картку за атаку суперника, який не володів м'ячем. Після перерви кременчужани посилили тиск на захист суперників. Особливо виходили у підопічних Сергія Свистуна швидкі флангові атаки. На 56-й хвилині Дмитро Волошин віддав чудову передачу на Сергія Степанчука, і той увірвався у штрафний майданчик гостей, де був зупинений недозволеним прийомом. 11-метровий вдруге влучно пробив Єгор Іванов. 2-0. Забили наші земляки і третій м'яч. Сергій Степанчук з кута воротарського майданчику чітко відпасував на героя матчу Єгора Іванова. Останній проштовхнув м'яч у порожні ворота. Це трапилося вже на доданих арбітром хвилинах. Гості ж ніяких неприємностей Андрію Олійнику створити так і не зуміли. Ну, все-таки хотілося б, як ми і просили, в середину поля швидше переходити. Тобто в більш швидкі ігри хотілося. Щоб з фланга на фланг швидше розпоряджались. Були моменти, дуже довго це все було. Слідуюча гра дуже важлива для нашої команди, як будемо настраюватися? Ну, як і на всі ігри, треба виігрувати. Наступний поєдинок Кремінь зіграє на виїзді проти лідера перегонів Дніпродзержинської сталі. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями і знову можливий невеликий короткочасний дощ. Про це нам повідомили у Полтавському гідрометеоцентрі. Вночі без істотних опадів до 7 градусів тепла, а вдень до 14. Такої погода буде у вівторок, 15 квітня. Якими ж подіями відзначиться цей день, дізнавайтеся з кременчуцьких новин традиційно пів на 10. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!